скажу вам, що зараз хлопці на лінії зіткнення дуже відчувають цю близькість. І я думаю, що це також дуже важливо, моральна підтримка. Ми говорили про те, що українські церкви тут, в Сполучених Штатах, підтримуючи гуманітарні проекти, але ще більше важливо, дають моральну підтримку українцям, дають їм згуртуватися, показують їм дороговказ. І також вказують на того, хто бачить це все і допомагає. Я думаю, що це величезний також аргумент. Я дуже вдячний всім українським церквам на теренах Сполучених Штатів і тим, що в Україні, які допомагають дуже українському народу сьогодні. І я хотів би кілька слів сказати ще про ситуацію у нас. Відверто скажу так, все дуже непросто, виклики величезні. Вистояти зможемо тільки тоді, коли всередині країни покажемо нове управління, нову політику, ну, боротьбу з корупцією. Зараз, насправді, у політиків дуже мало шансів залишитись там на посадах, якщо вони не відчувають цей дух часу. Це майже неможливо. Тому відверто вам скажу, я відчуваю, що тут українці і в Каліфорнії, і в Чикаго, і в Флориді, і в Нью-Джерсі, і в Вашингтоні, вони більше якось навіть відчувають війну, чим українці в Києві. Це правда. І я думаю, що це, мабуть, також свідчення того, як ви вірите в Батьківщину, як ви вірите в Україну, і що ви готові віддати задля цього. Цей дух, це відчуття я готовий передати вже черговий раз в Україні. Я представляю благодійну організацію «Нова Україна». І разом зі мною на сцені є найактивніші члени «Нова Україна». Наша організація була створена в 2014 році. Тож ми досить молода організація. Але незважаючи на це, завдяки вашої допомозі, з кожним днем нам вдається здійснювати все більше проєктів, спрямованих на допомогу Україні і українцям. Для нас дуже важливо бути співорганізаторами цього свята. Адже ми вважаємо за необхідне долучатися до життя української громади в Каліфорнії. Сьогоднішній фестиваль доводить, що українці залишаються українцями, не дивлячись на їх поштову адресу. Українська громада є дуже активною, вона допомагає Батьківщині із-за океану. Щодо нашої організації, вона була створена з головними цілями. Їх три цілі. Перше – це гуманітарна допомога Україні і українцям. Наша друга ціль – це розповсюдження інформації, правдивої інформації про Україну по всьому світу. І наша третя ціль – це допомога розвитку громадянського суспільства в Україні та боротьба з корупцією в Україні. Відвідувачі наших заходів допомогли зібрати кошти на будування табору для біженців зони АТО, на лікування ветеранів, яких було поранено в зоні АТО, на закуплю техніки для кількох шкіл. Одним з наших проєктів є зібрання та відправка комп'ютерів.
до України. Ми знаємо, що на сьогоднішній день наявність комп'ютерів є важливою складовою життя. Мами біля хати, свідки пили воду, як були малі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сіві журавлі. Доброго дня. Мені дуже якось невдобно, я не політик, не оратор, не вмію з мікрофоном розмовляти. Але USCC мене вигнало на сцену, каже, що я вам повинен щось розповісти. І дійсно, знаєте, напевно повинен, бо я коли сюди приїхав, то і почав розказувати Микиті, Емілії, Лесі, Оксані за те, що в Україні робиться, то в них очі збільшувалися. Не те, що все погано, а взагалі, що робиться. У нас є як зрада, так і перемоги в Україні. І причому, напевно, я так думаю, або так надіюсь, що перемог більше, ніж зрад. По-перше, я хочу вас всіх привітати. Мені дуже-дуже приємно вас тут всіх разом бачити. Дійсно, варто було їхати літаком стільки годин, щоб бути разом з вами. І це дійсно таке свято, яке для мене має таке символічне значення. Два дні тому законодавчий орган штату Каліфорнія визнав Голодомор. Це не тільки визнання факту історії. Це також визнання того, що то, що ви робите для Америки, то, що ви зробили для України, то, що ви зробили для кожної, не тільки своєї родини, але й для своїх родичів, які залишилися в Україні. І дійсно, я всі ці дні думаю, що визначає діаспора для України?